6 березня відбулося пленарне засідання 20-ї сесії Воловецької районної ради. Депутати затвердили порядок денний і приступили до розгляду питань. Детально розповіли про кількість фінансових надходжень до району в минулому році. Власні доходи районного бюджету за 2017 рік виконано на 105,7%. При плані 23 мільйони 276,9 фактично поступило 24 мільйони 613,3 тисяч гривень, що на 1,336,4 більше плану. Говорили й про медицину. Заступник голови районної ради звернувся до присутніх з пропозицією мешканців із ЗМШ району обслуговувати платно Воловецький ЦРЛ, крім випадків ургентного лікування. Кажуть, що минулого року пролікувалося 400 іноагородніх осіб. Додають, якщо б така система діяла ще в минулому році, то могли б отримати додаткових близько 400 тисяч гривень на лікарню. Щоб укладали договори страхування. Договір страхування – це буде сума приблизно 1200 гривень. Це стосується тільки іноагородніх, нашого населення це не стосується. І з тою метою, щоб відшкодувати оці субвенційні кошти. Якщо ми будемо поступати таким чином, за минулий рік ми могли отримати додатково у бюджет на спецфонд Воловецької ЦРЛ близько 400 тисяч. Також звільнили з посади головного лікаря Воловецької ЦРЛ і передали повноваження його заступнику. Ми додавали сьогодні на сесії рішення, додавали кошти на оплату тих працівників, які, ви знаєте, ми закрили січень і дали аванс на половину лютого на заробітну плату. З тих фактично коштів, що у нас залишили. А також виділили кошти на співфінансування ДФРРу, тому що думаю, що друга черга буде йти ремонту дороги в Верхні Ворота Лози і Гукливе Нижні Ворота. Були на сесії і обурені. Дуже мене, як депутата районної ради, обурило те, що у минулому році була субвенція на реконструкцію кінотеатру під спортивний зал, було надано 400 тисяч гривень, і з березня місяця вони не освоїли ці кошти, не провели ремонтні роботи і повернули назад в область. Зараз голова адміністрації говорить про те, що нам будуть знову надані ці кошти, але вже би було 400 тисяч у районі, так як ми бідний і дотаційний район, і зараз би ще нам додали, і я думаю, могло би завершитися реконструкція цього залу, і дітки вже б могли займатися гарно спортом. На порядку денному загалом було чимало питань, які стосувалися освіти, медицини, земельні питання, говорили і про бюджет. Наступного разу депутати зустрінуться вже в квітні.